Улюблена програма тепер у іншому форматі. Надійшов найдивовижніший день тижня. Нова назва. Щасливої суботи. Суботній вечір. Суботній вечір. Нові декорації. Ми з Ірою у нашій затишній студії. Та навіть нові ведучі. Доброго вечора, любі наші телеглядачі. Зустрічаємо суботу разом. Завжди смачно все приготовлено. І тато як король. Щоп'ятниці о 19:30. Не пропустіть.